Локус. Слідами руїн. У 19 столітті віддаленість Маріуполя від великих культурних центрів сприяла формуванню пасивної позиції для утворення професійних міських мистецьких середовищ. Проте велику знаковість має факт того, що в дорадянський період тут діяли вже три театри – український, російський та грецький. Також місту пощастило стати батьківщиною митця світового значення, геніального художника в сфері пейзажного живопису Архипа Івановича Куїджі. На початку ХХ століття зусиллями комуністичного уряду місто перетворили на впливовий індустріальний центр. В межах стратегії ударного розвитку промисловості культурний простір міста Порта також зазнав владної регламентації. Зокрема, за радянських часів відсутність статусу обласного центру міста, яке тоді мало топографічну назву Жданов, не давала змоги утворити самостійний осередок художників, що підсилило відцентрову тенденцію в мистецькому прошарку місцевих митців. Поступово утворився певний парадокс. З одного боку, місто було привабливим для митців, оскільки мало морські пейзажі, унікальні на той час індустріальні будівництва, стало традицією проведення меморіалів пам'яті Куїджі, що створювало необхідні умови для творчості. З іншого ж, відсутність інституції, що об'єднувала би художників-маріупольців, не давала змогу реалізуватися їм повною мірою. Радянський період відзначився хіба що успішним досвідом реалізації проєктів зі створення мозаїчної монументалістики. У період з 1963-го до 1987-го в місті металургів встигли попрацювати 19 визнаних майстрів жанру, такі як Алла Горська, Віктор Зарецький, Валерій Ламах, Ернест Котков, Галина Зубченко, Борис Плексій. Проте не менш вагомий внесок зробили і представники місцевої школи. А ще відбувався певний розквіт утворення неформальних угруповань, творчих спілок і незалежних мистецьких тандемів. Найбільш помітну роль в художньому житті міста відіграли творчі об'єднання «Маріуполь-87», «Вікно», виставкове об'єднання «Харбар-Бонд», творчий тандем художників-монументалістів Леля Кузьмінкова та Валентина Константинова. Мистецьке життя в місті пожвавилось на зламі 20-21 століття. Визнанням творчого потенціалу міста стало заснування в 1992 році Маріупольської організації Національної спілки художників України, в яку на той час офіційно входило 30 художників, а також відкриття художнього музею імені Архипа Куїджі у 2010 році. Художній музей імені Архипа Куїджі, місто Маріуполь. Архітектор невідомий. Стиль модерн. Серед дореволюційних споруд, яких втратив Маріуполь внаслідок обстрілів міста, витриманий у стилі модерн особняк 1902 року, де останні 12 років розташовувався Маріупольський художній музей імені Архипа Куїджі та майстерня художника Василя Коренчука. У 1902 році завершення будівництва садиби Василя Івановича Геоцинтова. 1917-го будівлю націоналізовано, тут тимчасово була облаштована бібліотека, а згодом партійний архів. Маєток неушкодженим пережив Першу та Другу світову війну. У 1945-му тривалий час у будівлі розміщувався аптечний склад. Споруда була доведена до аварійного стану. 1997 року будівля переходить у комунальну власність Маріупольського краєзнавчого музею, а в 2008 році в будівлі велися реставраційні роботи. Виконавець ТОВ ПБП «Азовінтекс». 2010 рік в будівлі розміщено художній музей імені Куїджі, у його колекції 2200 творів візуального мистецтва різних художніх шкіл України. Вранці 21 березня 2022 року будівля музею була повністю зруйнована прямим попаданням снаряда Російської Федерації.
В діючій експозиції на той момент не було оригіналів полотен Куїджі, але там були картини Івана Айвазовського, Миколи Глущенка, Тетяни Яблонської, Михайла Дерегуса та інших художників. Доля цих робіт невідома. Локус. Слідами руїн. Маріупольський художній музей імені Архіпа Івановича Куїджі. Цей музей мав вагому значимість у культурній сфері Маріуполя. Серед, наприклад, там художників, туристичний об'єкт. У нас проходили там багато виставок, картин. Там зберігалися картини видатних художників, там як Іван Марчука, Тетяни Яблонської, Арнаутова та багатьох інших художників. 22-го, здається, березня 22-го року був пошкоджений цей музей. Там впала авіабомба. Але всі картини були сховані директором музею. І, на жаль, вони були передані окупантам, директором краєзнавчого музею. Капустніковою Наталією. У нас 21-му році у нас проходив там фестиваль імені, міжнародний фестиваль імені Куїджі. І збиралося багато гостей. Взагалі було на декількох площадок міста. У нас дуже мало було виставкових художніх центрів в Маріуполі. Був один виставковий центр сучасного мистецтва також імені Куїджі, і був цей художній музей, який там було відкрито в 2010 році. Ще ця будівля мала таку значимість, ну, як історично. Це був будинок, побудований там дочці місцевого земського магната в подарунок на весілля. І тому така була дуже специфічна, там була аура, а також зали були немаленькі, що давало можливість розташовувати виставку, експозицію, формувати, ну, таким чином, що можна було розбити по декілька напрямків там картини дещо. Ми любили цей музей, ми завжди ходили туди на відкриття виставок, у нас була, ну, така своя, як сказати, ну, спілка художників маріупольська, так само ми там були. Ходили діти туди, мистецьких шкіл нашої художньої школи, також імені Куїджі. І я вважаю, що його слід відновити. Ну, тому що це така історична пам'ять. І, в принципі, він свою концепцію музею як галереї він виконував на всі 100%. На першому поверсі була постійна діюча виставкова експозиція картин оригіналів там Куїджі, також Айвазовського. Так, вони були невеличкі, їх було там декілька, там 5, здається, таких от значних картин. Але для міста це було дуже вагомо, для, ну, щоб показати, там, приїхати в місто, показати, ми цим пишалися. Так що в нас от такий видатний художник народився. І саме в нашому місті сформувалася його така, ну, як погляд, як художника, початок його, зародку його мистецтва. Також це навіть не тільки як для міста дуже важливо, а також це дуже важливо і для як України державного такого рівня цей музей. От на подвір'ї було там велике подвір'я було і були такі розбиті клумби, відпочинкова така зона. Ми там проводили пленери та також дитячі різноманітні. От я вже згадувала про цей меморіал Куїджі, який проходив там кожні, здається, через кожні 5 років міжнародний. І там теж була тоді дуже така цікава вистава історична. Там були запрошені гості. Тобто, ну, такий майданчик дуже
дуже уютний для людей. От, і ще хочу згадати, що там була скульптура Рудена, репліка з бронзи, її там подарував меценат Тарута. Теж значимо. Ну, тобто, все це таки набувало культурну спадщину. Маріуполь перетворювався не тільки як промислове місто, так, а от ще в цьому сенсі як мистецькому, художньому. І це було дуже приємно. Тому, на мою думку, я вважаю, що треба повернути, відновити, повернути картини. Я думаю, нам це все вдасться.